Ля Мора у Іспанії. Хто пам'ятає, у Мінську був такий іспанський клуб Ля Мора. Оказывается, это испанская набережная. Довольно цікаво. Базар Ля Мора. Все ясно, базар Ля Мора. Сьогодні вже 2 кастричника і я у Іспанії на Середземному морі. Вода вельми теплая. Вельми теплая. Просто не брав з собою рушник, а так можна було б пойти ще поплавати. Але не витираючи, буде так прохладненько. Вода вельми теплая, прозрыстая, просто кайф. Короче, поплаваю другий раз, вельми файно, вельми сподобалося. Ось уже переапранувся, йду назад пойду. Ось. На море вельми кайфово. Ось такі лодки. Домики файні так само.